Отже, сьогодні в Україні навіть в приватних кріобанках не зберігають дитячі статеві клітини. Чому і як це працюватиме, знає наша Наталка Білогурова. Ось в цих кріотанках біоматеріали можуть зберігатися 5, 10, 15 і навіть більше років. Тобто достатньо часу, аби підліток подорослішав. І якщо буде мати бажання стати мамою або татом, воно було здійсненним. Потреба у такій послузі висока. В Охматдиті лікуються діти до 18 років. І є безліч недухів, при яких втрачаються дітородні функції. У дітей, де треба убрати яєчники, припустимо. Ну, або облучити їх. У них вже більше не буде дітей. І якщо ми просто уберемо їх, ну все, вже ця дівчинка, вона буде безплідна. Зараз наші гінекологи розробили методику, при якій вони можуть забрати ці яєчники і завдяки кріобанку зберегти яйцеклітини. Кріобанк в Охматдиті є єдиним державним, тобто зберігання клітин тут на довгі роки буде безкоштовним для родин. Приватних це тисячі доларів, це по-перше. А по-друге, сьогодні в Україні навіть в приватних закладах зберігають тільки статеві клітини дорослих. Забір, припустимо, яєчників, він відбувається в основному все ж таки в державних закладах, які мають повний комплекс, мають анестезіологічну службу, мають хірурга досвідченого, мають гінеколога досвідченого, мають біолога. Тобто це цілий технологічний процес, дуже-дуже високотехнологічний. Тому повторити його в приватних клініках, перше, дуже дорого, а друге, неможливо за відсутності тих фахівців, які мусять бути при цьому. І якщо процес замороження яйцеклітини сперматозоїдів лише на стартовій прямій, то вже більше року в кріобанку Охматдиту зберігають стовбурові клітини, які виділяють у маленьких пацієнтів перед проведенням хіміотерапії. Також виокремлюють і зберігають мезенхімальні стовбурові клітини й інші біоматеріали. Всім відомо, що відновлення кістки, відновлення сухожил, це все є інструмент, мезенхімальні стовбурові клітини, вони можуть в цьому разі допомогти. Для аутотрансплантацій між забором клітин та трансплантацією може пройти 3-4 до півроку. І якби ми не змогли зберігати ці клітини, ці пацієнти не отримували б допомоги. Вже зараз наші нейрохірурги, якщо треба робити трепанацію черепа, відкрити череп, вони можуть взяти кістку, зберегти її в кріобанк і потім застосувати, коли потрібно класти пластину або закривати той дефект, який виникає в черепі. І всі ці послуги для маленьких українців безкоштовні. Наталя Білогурова, Олег Баршевський, телеканал.